З вами програма «Хобі на колесах». В ній ми дізнаємося, на чому їздять відомі політики, представники шоу-бізнесу чи українці інших професій. Також ми разом з вами побуваємо в їх улюблених місцях і дізнаємося, яким хобі вони люблять займатися. Я Віталій Ковела. Вітаю вас! Сьогодні у нас в гостях депутат Львівської міської ради Андрій Карбовник. Андрій, я вас вітаю. Як доїхали? Дякую, добре. Андрію, перед тим, як ми розповімо, що це за автомобіль, на чому ви їздите, я пропоную глядачам вгадати, відгадати, так, на чому їздить Андрій. А вам пропоную описати про нього, не називаючи марки автомобіля. Тобто розповідайте, що це за автомобіль. Ну, в свій час Генрі Форд казав, що автомобіль має бути великим і чорним. Він є великий, але не чорний, він є сріблястий. Але чорні вікна. Ну, вікна, можливо, чорні. Це є автомобіль, який з самого початку розрахований на 5 пасажирів, так? В нього великі колеса, він розрахований на проїзд по бездоріжжю. Це є автомобіль. Вже, напевно, всі догадалися, що це позашляховий. Це так, це автомобіль зроблено в Японії. Він один час він був найбільшим серед автомобілів, які їздили по Україні. Зараз є вже більші автомобілі, ніж він. Який двигун в нього, розкажіть? Двигун в нього об'ємом 4,5 тисячі кубічних сантиметрів. Тобто 4,5 літри? Так, 4,5 літри. І скільки він жере, вибачте за слово? Ну, 25 літрів на 100 кілометрів бере. Для тих, хто ще не знає, що це за автомобіль, це автомобіль? Це Toyota Land Cruiser 100. Вже це Toyota Land Cruiser 100. Якого року? 2007 року випуск. В 2007 році це був останній рік? Це був останній випуск, так. Це був останній випуск Toyota. Це був ювілейний випуск, то був, власне, в нього позолочені значки на ньому. Що, справжнім золотом? Так, справжнім золотом позолочені. Можемо вони піти подивитися. І вони ще є? Так, вони ще є. Зрозумів. Цей теж був позолочений, правда, наші миючі, миючі засоби позолоту трошки постирали, тому його відчистили, і він зараз такий. А тут позолота як була, так і залишилася, це ж оригінально. Отже, зоня вона досить привабла, я б сказав, навіть консервативна трохи, так? Власне, це мені і подобається. Вам не вистачає, наприклад, більш випуклості, дутості? Ні, мені подобаються більш консервативні такі екстер'єри, і це мене повністю влаштовує, власне, тим, що він такий не є занадто круглий, занадто такий обтічний, так? Ця машина одна з небагатьох, яка має два баки. Два баки. Є два баки, оскільки вона бере настільки багато пального, що є бак і є запасний бак. Вона, і дві горловини завжди виникають проблеми на АЗС з тим, що всі чомусь пробують мені залити пальне не в той бак. А що заливаєте? Бензин. Який саме? Ну, я в основному заливаю 95-й преміум. Це не про вас, коли ви під'їжджаєте на автозаправну станцію і коли вона ввімкнена у вас, так? До вас підходить оператор і каже, будь ласка, не газуйте, бо я не встигаю заливати. Ну, я думаю, що не настільки. Зрозуміло. Перед тим, як ми перейдемо в салон, можна глянути у вас багажник? Будь ласка. Відносно великий. Тут ще можна, як бачите, є кріплення ще до двох сидінь. Проте на наших бруківках ці сидіння я їх зняв, тому що вони дуже сильно вібрують і створюють такий шум. Тобто ззаду ще по боках можуть дві людини? Два сидіння, так. Так, тобто максимальна кількість людей? Ну, максимальна кількість 7 чоловік сідає з відносним комфортом. Без проблем. Так. Переходимо до салону. Скажіть, будь ласка, от всередині машина міська для вас чи ні? Для мене ця машина, як бачите, не маленький чоловік. Ну, да. І власне машину мені потрібно теж велику. І я повністю в ній вміщаюся, повністю комфортно себе відчуваю. Розповідаєте панель приборів, так, як називають її в народі торпеда. Що мені подобається, що мені не подобається? Чи вже вивчили всі кнопочки, що на ній є? Що мені в ній, вона дуже проста, як бачу. Тут є заряд акумулятора, показує бензин, спідометр, тахометр, рівень масла і рівень температури. Стосовно тут, ну, є певні в неї специфіка, ось є кнопка, яка переключає
два бака, як я вже казав тоді, з одного на другий. Коли закінчується бензин, переключається бак, коробка автоматична, з таких, що вогнегасник в салоні кріпиться. Чи вона зручна у вас ззаду? Так, це ж керівні сидіння повністю, правильно? Так. Не було у вас бажання, скажімо, там, чехлами його обробити? Ні, абсолютно. Не шкодує, добре чиститься? Нормально чиститься. Я взагалі не маю як такого сантиментів до машини, на мою думку, це лише шматок заліза. Розповідаєте, яке маєте хобі, куди ми з вами поїдемо? Ну, якщо стосовно хобі, то ми поїдемо, напевно, до мене додому. У мене є колеги, я колекціоную солдатиків, і в мене їх є досить велика колекція. Я не можу стверджувати, що вона найбільша у Львові, тому що не знаю, хто у Львові ще їх колекціонує. Але все-таки я думаю, що досить значна. Зараз ми побачимо. Їдемо. А допоки ми їдемо до Андрія в гості і будемо бачити, яка ж в нього є унікальна колекція з іграшкових солдатиків, ми з Андрієм поспілкуємося. Розповідайте, будь ласка, про своє сімейне життя, одружені, маєте дітей? Так, я одружений. Дружина у мене теж викладає, вона викладає в Львівському інституті економіки і туризму. Звати її Лілія, ми виховуємо сина, якому недавно ми святкували 3 роки, звати його Павло Антоні. Подвійне ім'я? Так, чому подвійне? Ім'я, тому що народився він на Антоні, а хрестили ми його на Петра і Павла. А ви вірите в те, що коли дитина народилася, тобто яке ім'я вона собі принесла по церковному календарю, таке й треба давати? Ну, взагалі, з латинської мови Павло перекладається як маленький. Що про мою дитину абсолютно не скажеш. Я думаю, що ні, все-таки, тому що він народився 4700 важив. 4700? Так. Багато, так? Так, це багато. У середньому 3500 є вага дітей новонароджених. Ви є кандидат економічних наук. Ви не хотіли стати доктором? Я думаю, що... І що для цього потрібно було? Для цього потрібно займатися наукою. Я все-таки, ну, в даний момент, при теперішньому ставленні держави до науки, я думаю, що це недоцільно. На депутатстві зараз заробити неможливо, правильно? Депутати у нас працюють на громадських засадах. Депутати у нас працюють на громадських засадах. Чим займаєтеся ви? Чим вдається вам заробляти на хліб, отримувати хліб? Я займаюся бізнесом. Займаєтеся бізнесом? Так. Який це бізнес, якщо не секрет? Це будівництво. Будівництво. Промислове будівництво. І ще знаємо, що маєте відношення до футболу. Що це за відношення? Дітей. Футбол мені близький, тому що я вже понад скажімо, 20 років цікавлюся футболом, боліваю за футбол. Я знаю випадки, коли фани їдуть потягом, так, і там це не є новина, якщо чиїсь штани викинули там, чи штани. Мешти з вагону. Були випадки, коли хтось висунувся з вагона, йому голову відірвало. Це напевно. Побутує думка, що всі фани або після матчу буду матчу, ну, відверто кажучи, під дією оковитою. Ну, я скажу, так що веселіше. Бійки, крики, алкоголь — це є невід'ємна частина, скажімо, цього процесу. У вас на номерах пише «Урму». І що це означає? Ну, так називають мене в певних колах людей. І яка за ліком машина? Напевно, 17 або 18-та, може. 17 чи 18-та машина? Так. Яка з машин для вас найбільш дорога? Можливо, якісь спогади найбільші? Спогади, знаєте, напевно, найбільш така це була машина, в мене був Матіс. Део Матіс. Део Матіс? Так, і ось у вас був цьому... Део Матіс? Так, в мене був Део Матіс, і ось на цьому місці, ось там, де Део Матіс — така маленька машинка. Хто не знає? Це не... Отже, і
І ця машина, ми їхали по правій полосі, і мені в бік в'їхав ВАЗ, нагружений бетонними блоками, який відверто порушуючи правила, з лівого ряду повертав направо, зачепив мене, протягнув ту машину метрів 8 і втиснув бордюр. І було повно машини людей, всі залишилися живі, машина навіть дуже постраждала. Дуже бісна машина. Мені ще давно вона в Польщі з'явилася кілька років. Це і поляки мені казали, що вона дуже міцна. Стиснуло так, що вікна полопались. Андрій, розповідаєте, я бачу просто шалену кількість солдат, які в вашій кімнаті, спальні, я не знаю, вітальні. Ні, це мій кабінет. Ваш кабінет. Розповідаєте, звідки вони всі? Я більше 20 років вже збираю цю колекцію. Ця колекція, вона нарахована, ну, тут є біля тисячі однозначно. Я точно навіть сам зараз не можу вам сказати, скільки їх тут є. Але кожен з них якийсь пов'язує мене спогади, як він мені дістався. Частину з них я привозив за кордону, де бувають якісь специфічні такі. Частину зроблені тут різними майстрами, є в нас майстрики, це роблять. Ось тут ми бачимо в основному, це є авіатори, тобто пілоти. Тут ми бачимо досить такі вони специфічні. Ось бачите, це німецький пілот, який, очевидно, тримає порося десь на території України. Більшість цих фігур зроблені по справжніх фотографіях. І власне, кожен з цих людей має свій прототип. Ось це, наприклад, є Манфред фон Рідгофен, так званий Червоний барон. Відомий ас Першої світової війни німецький. Тут так само ми маємо генерала Паттона, американського, з його улюбленцем підбультер'єром, не пам'ятаю, як його звати. Американський підбультер. Так, маємо Беніто Муссоліні, привезений з Італії. Та зараз ми дійдемо до всіх епох, я бачу, вони фактично всі нас представлені. Там і козацтво, я бачу, і мушкетери. Звичайно, це різні, так, це представлені власне різні епохи. Тут представлена Україна в різних її постанцях. Козацтво, так. Там українці січові стрільці, повстанці. Так, українські січові стрільці, повстанці, князі українські, гетьмани українські. Інші українські видатні історичні особи, починаючи від Нестора Махна, закінчуючи Романом Шухевичем, Євгеном Коливальцем, Петлюрою, Грушевським, Петрушевич. І ось ці частини вони ваші, тому що вони зроблені спеціально такого матеріалу. І потім це і є легші, які є, продаються спеціальні, є такі комплекти, з яких можна склеїти цього солдата і розмалювати його в подальшому. Розмалювати. Є так само різні вже готові, продаються готові різні виробники роблять. Ось, наприклад, з Великобританії, з Лондона я привіз собі ось такого Войстрінгвард, так званий. Це є Шотландська гвардія, бачите, вельможна шапка, який Букінгемський палац охороняє. Це той, біля якого можна стояти, жартувати, так. А він не має права реагувати. Так. Це з Відня, це є от в Віденському музеї, стоїть точно копія цього. Лицар, це є справді до обладунки, якщо я не помиляюся, Карла V. Швейцарський гвардій з Ватікана, це відповідно з Італії привезено. Ну, бачите, він не здався таки, ну просто для колекції. Ну, але раз який період ви маєте нову фігурку? Ну, буває, що в мене за місяць з'являється 10 нових фігурок, а буває, що за півроку дві. Це не можна. Зізнайтеся чесно, поки дружини і дитини немає, бавитися з ними? Ні, не бавлюся. Чого? Не бавлюся, ну, я можу їх взяти. Війна б непогано вийшла. Війна, ну так, надто дорога війна б вийшла. Ну, скажімо, тому що... Не хочете ризикувати ними. Один такий солдат коштує мінімум $50. Ну так, це дорого. А найдорожчі експонати? А найдорожчі є і по $150. Дорого. А, ну, тобто, якщо б оцінити колекцію, ну, напевно... Мене колись пропонували її купити, мені давали, ну, досить великі гроші, я прийшов. Ну, людина мусить мати якісь хобі, тим більше, що
якийсь стимул жити. Я взагалі цікавився, що пов'язано з Україною в першу чергу. Тому я поставив собі за мету, скажімо, розбирати солдатів в уніформі повністю української армії від княжих часів. Вони вже почали княжі часи. Бачите, вже кілька нових є ось цих фігурок, які власне. Які власне презентують княжі часи, ось такі вони. Це князівські дружинники. Ось в мене є цікава така маловідома сторінка історії, як революція 848 року. У Австро-Угорщі відбулася революція, так звана весна народів, так? І всі народи, які були під гнітом Австро-Угорщі, як казав Радянському Союзі, повстали. Всі, крім українців. Як ставляться ваші рідні і близькі до збирання вашої колекції? Нейтрально. Без особливого захоплення. Тільки єдине кажу, дякую дитині своїй, яка їх не ламає, не бере. І, в принципі, його вони не дуже поки що цікавлять. Більше люблять машинки. А вони відносно крихкі? Вони відносно крихкі. Стимулюють вони вас працювати в кабінеті? Так, вони мені стимулюють. Я вже так настільки до них звик, що я вже бездегривожу. Не уявляєте собі? Так. Розумію. Багато до них підпускаєте людей? Ну, мої там колеги, друзі, вони знають, що в мене є. І коли бувають, військово зайдуть подивитися там, так? А так в основному, ну, кілька разів мені пропонували зробити їхню виставку. Ні. Я, можливо, не проти, вони дійсно дуже крухкі. Кожен з них потребує спеціального упакування, пізніше розпакування. Я не маю просто часу цим займатися, розумієте? А я не знаю, чи когось можна найняти, хто б це зробив. Можливо, я колись і подарую їх. Є у Львові дуже гарний музей національного однострою. Можливо, я їх подарую цього музею. Що, абсолютно всю колекцію? Ну, принаймні, те, що стосується України. Андрій, дякуємо за цікаву розмову, за сьогоднішній день. Нагадаємо, це був депутат Львівської міської ради Андрій Карбовник. Ми дізналися, що у вас під будинком стоїть Toyota Land Cruiser 100. Ви маєте просто фантастичну колекцію, мега-фантастичну колекцію, як ви сказали, близько тисячі так, солдат різних епох. Нехай вам, вашій сім'ї щастить і сподіваюся, що на тисячі ви не зупинитеся. Дякую. Дякую, що були разом з нами. Це була програма «Хобі на колесах». Я Віталій Ковела. Кажу вам на все добре. My life be like. Yeah. My life be like. На колесах, ні, ми дізнаємося, на чому їздять діти Сихівського масиву. Я Віталій Ковала. Вітаю вас.